10-кілометровий затор. Державна траса на Миколаївщині заблокована. Вантажівки зупинилися перед ваговим комплексом. Проїхати в бік Миколаєва практично неможливо. Чому, розкаже наш кореспондент Марина Михайловська. Вантажівки у три ряди і всі стоять. Сотні машин зупинив ваговий комплекс на трасі державного значення Н-24. Проїзд у напрямку Миколаєва заблокований. Один остановився, за ним остановилися всі. Водії змушені виїжджати на зустрічну смугу, таким чином створюючи великий затор. Але це поки що день, як в світло пору диви. Але потім, вже коли стане темніше, то це може створювати загрозу для інших учасників дорожнього руху. Кожну з цих вантажівок мали б зважити. Утім, сьогодні до цього справа так і не дійшла. Водії не говірки. Я не водій, просто стою. А чого ви на трасі стоїте? А от власники фірм-перевізників заявляють, їм заважають працювати. Ваги стоять без документів, ба більше, фіксують неіснуюче перевантаження. Це загрожує штрафами на тисячі гривень. Показує, що вес не 39 700, а 42 240. Це вже виходить нарушення. Я кажу, такого не може бути. Каже, ми трьома машинами заїхали, на двох вес сходиться на мою бі. Кажу, ще раз заїжджай. Він заїжджав без мене пару разів. Постоянно було, ось наступні чеки. Уже 41 720. В Укртрансбезпеці переконують, техніка точна, італійська і має сертифікат. А 6 миколаївських перевізників свідомо вирішили блокувати роботу вагового комплексу. В Миколаївській області будуються дороги. Дуже багато коштів задіяно сюди. Тобто влада старається це все оновити для людей. Але декому це не цікаво, тому що це б'є по кишені. Якби він возив би 40, він вважає, що це не заробіток. Йому потрібно 60, щоб піднімати в два рази більше. Присутні налаштовані рішуче і вимагають профільних кадрових змін в області. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаївська область.